друзі, незважаючи на карантин, незважаючи на те, що всі кінотеатри, театри зачинені, ми маємо вихід. Сьогодні про Київ відкрито та Андрій Ткачов підготували для вас п'ятірку найцікавіших фільмів із голівудським красенем Леонардо Ді Капріо. Отже, почнемо із п'ятої позиції, де сьогодні фільм «Спіймаємо небо, якщо зможеш». До речі, мене ловити не потрібно, адже я нікуди не тікаю. Отже, фільм режисера Стівена Спілберга, який вийшов на екран 2002 року, просто підкорив усю Європу та увесь світ. Це історія про фінансового махінатора Френка Ебігнейла, який в 16 років почав розуміти, що без грошей у цьому світі, м'яко кажучи, не проживеш. Все сталося після того, як його батьки розлучилися. Френк спочатку сумував, а потім зрозумів, що потрібно щось робити. Його чуткий розум зрозумів, що потрібно підробляти банківські папери. Так він і став супермільйонером. Ви запитаєте, що ж робила поліція? Мабуть, вони просто сиділи та поїдали пончики у своїй автівці. Ні, зовсім ні. Поліція намагається впіймати Френка і руками, і ногами. А от чи сталося це чи ні, вже дізнаєтесь після перегляду фільму. Отже, на четвертій позиції... На четвертій позиції сьогодні історія Джеймса Кемерона «Титанік». Численні нагороди, премії «Оскар», а також любов усіх глядачів зробила «Титанік» фільмом номер один того часу. До речі, я знаю таких персон, які щороку по 10 разів передивляються «Титанік» для того, щоб подивитися, яка ж буває любов. Друзі, до речі, саме історія про кохання стала основою сюжету. Джек та Роуз прямували на одному лайнері, і все у них було добре, якби ж... Ну, ви самі знаєте, що сталося. В будь-якому разі дуже раджу переглянути. Ну, а третю позицію сьогодні віддамо історичній драмі під назвою «Банди Нью-Йорку». До речі, цей фільм про корінних жителів Нью-Йорку, а також про тих, хто, м'яко кажучи, понаїхали. Ті, хто понаїхали, це ірландці. Саме цю країну представляє і герой Леонардо Ді Капріо. До речі, сам актор отримав за цей фільм свої перші 10 мільйонів доларів. Ого, шеньки. Ого-го, скажу я вам. Ну, а якщо ви полюбляєте гроші, дорогі автомобілі, а ще красивих жінок, ви просто зобов'язані переглянути фільм, який сьогодні на другій сходинці. «Волк з Уолл-стріт». Це історія про Джордана Белфорда, який був звичайним собі хлопцем, без роботи, без грошей, а потім став справжнім мільйонером. Вас цікавить, яким чином? Чи легально все це? Звісно, що ні. Перегляньте фільм, і, можливо, ви також зовсім скоро станете дуже багатою персоною. Ну, а першу сходинку відомо фільму «Великий Гетсбі», фільм, який отримав нагороду «Оскар» за найкращі декорації та найкращі костюми до фільму. Це історія кохання чоловіка, який вже 5 років не бачив ту, заради якої йому хочеться жити. До речі, саме Гетсбі влаштовує великі помпезні вечірки, де відпочиває увесь Нью-Йорк. Саме там він чекає свою королеву, але вона ніяк туди не приходить. Ось чи прийде вона на його вечірку, вже дізнаєтесь після перегляду фільму. Ну і, друзі, на цьому у мене все. Побачимось незабаром. Незважаючи на карантин, ми завжди знайдемо, чим вас зацікавити. Побачимось!